Так, Алекс питає, при утепленні стелі другого поверху ватою замість пароізоляції набили високодіфузійну мембрану із сторони будинку і зі сторони чердаку. Чим це грозить, якщо залишити так, як є, чи переробити? Обов'язково, Алекс, переробляєте і замінюєте на пароізоляцію. Обов'язково. Інакшого виходу у вас нема. Чревато це тим, що навесні з цієї стелі потече. Тому що коли буде зима, там буде накопичуватися волога у виді льоду. Це система, наше утеплення. Коли ви отаплюєте будинок, якщо це будинок постійного проживання, ви живете, у вас дуже велика волога виділяється, коли людина дихає, готує їжу, приймає душ, ванну і так далі. І так як парціальний тиск, він більше там, де більше температура, вона гонить пар от сюди. А у вас зона конденсації знаходиться ось тут. І це зона конденсації, де температура близько плюс 5, плюс 10 градусів. Але пар частково проходить в зону отрицательних температур, низьких температур. І тут може замерзати. І коли на мембрані, в першу чергу на мембрані, він намерзає, тому що дуже багато вологи, ваша мембрана стає паранепроникною. І воно намерзає ще більше. А потім приходить весна, і оце все починає текти. Зрозуміло? Тому знімаємо високодіфузійну мембрану і наклеюємо з вами пароізоляційну плівку. Якщо у вас, бачите, як воно поїхало. Якщо, хлопці, у вас є повітряний прошарок між стелею і пароізоляцією, ви можете використати, наприклад, фольгіровану пароізоляцію. Якщо немає, ну тоді звичайну пароізоляцію. Але обов'язково пароізоляція потрібна, щоб була.